15 січня о 8 ранку, у день концерту у Полтаві, учасники гурту «Панкишава» забігли до ранкової студії телеканалу «Лтава» та у прямому ефірі розповіли телеглядачам про особливості свого лавтуру. А ще розіграли два квитки на вечірній концерт. А вже відразу після ефіру на всю команду очікувала прогулянка на свіжому повітрі. Увесь гурт та знімальна група їдуть на активний зимовий відпочинок до гірськолижної бази «Сорочин Яр». Як настрій? Привіт, супер. Супер катання, супер настрій. Скажи, будь ласка, чи сподіваєшся ти отримати саме такий заряд бадьорості сьогодні? Сподіваюсь навіть більший. Це ж музика. Це лижі, це так. Музика та музика. О, тобто починаєш заряджатися саме от безпосередньо завдяки лижам, а сьогодні ввечері, певно, саме ця енергетика і додасться до тієї, яка буде під час концерту. Саме так, все сказано. Виступаєте в Полтаві. Для тебе Полтава. Що за місто? Ну, якщо чесно, я в Полтаві перший раз, тільки познайомився з містом. І можу вам сказати, що дуже симпатичне місто. Мені тут дуже подобається і взагалі дуже люблю Центральну Україну. Ух ти, а ти сам звідки? З Вінницької області. Як доєднався до Панкишави і скільки часу ти вже в команді? Приєднався зовсім випадково, я там зараз розказувати не буду як. Це було приблизно 3 місяці назад. От, а перед цим програв 13 років в групі і не думав, що так швидко і просто буде литись цей колектив. Перше, ти будеш бачити полтавську публіку, на що сподіваєшся? На віддачу 100% викластись на 100%. Ну, на що сподіваюсь? На класний концерт сподіваюсь, на класний заряд енергії. Лав-тур, як гадаєш, як музикант гурту, настільки потрібен взагалі тур Україною команді і настільки потрібен саме такий тур, така концепція туру? Ну, любов – це завжди актуально, тому лав-тур – це завжди актуально. От. А те, що Україною, ну, насправді, не знаю, більшість, звісно, музичної такої всякої движухи відбувається в Києві. От. Але ну, не хочеться. Україна велика, дуже багато класного на Україні. Дуже хотілося б покататись, подивитись. Публіка класна, різна і це все супер. А ось до нас під'їжджає Тимофій, лідер гурту «Панкишава». Тимофію, йди до мене. Привіт! Привіт! Нагрівся? Ну, нагрівся. Гаряче. Гаряче? В концепції лав-туру, певно, повинно бути гаряче. Ну, звісно. Ми, в принципі, готувалися до концерту до цього так, що будемо драйвувати і драйвувати. Скажи, будь ласка, Полтава в цьому турі, цьогорічному, яка по черзі? Яка? Сьоме місто вже ви. Ага. Але для нас це перше. Так любиш Полтаву? Ну, все-таки свої рідні. Так. Скільки нових композицій взагалі плануєш в концерті зіграти? Ми будемо грати різнопланову програму. В принципі, дуже багато сюрпризів плануємо. Будуть нові музиканти, будуть нові інструменти і маємо можливість презентувати той новий альбом, який от ще не записали, але він буде в акустиці записаний. Ти, як цікаво. Щодо складу команди, справді з'явилося кілька нових облич. Так, так. Ага. Ну, вже кілька годин Тимофій стоїть на лижах, тому справді вже, мабуть, прийшов час трішки і перепочити, і налаштуватися на вечірній концерт. Говоримо про склад. В складі колективу у нас зараз мій колишній барабанщик Тарас Мельниченко, Катя Перекопська, а з нового складу додався Вадим Полторак, бас-гітарист, і Павло Гвоздецький. Де ти їх знайшов?
Вадим Полторак з одної досить відомої української команди. Ну і Пашка теж, в принципі, це клавішник Пономарьов Олександр. От. Ну, хороші, дуже хороші хлопчики. І, в принципі, дуже професійні. І головне, що є спільна ідея, є спільна можливість щось зробити разом. Чому, власне, вирішив почати свій день отут зранку на цьому гірськолижному спуску в Сорочиному Яру? Дуже класне місце для того, щоб прокатати. Насправді, Сорочин Яр – це єдине місце в Полтавській області, де можна нормально прокататися на лижах. Ліземо за Тимофієм. Прокататись на ковзанах, прокататись на колесах. Цікаво. Я знаю, що в тебе є така традиція приїздити до Полтави в рамках лавтуру і ранок розпочинати якось активно. В минулому році це був були ковзани, в цьому році це лижі. Це взагалі така традиція, чи так починаєш концертний день лише в Полтаві? Тільки в Полтаві. Взагалі традиція в Полтаві. Я надіюсь, що наступного року ми вже десь будемо або в гелікоптері, або, я не знаю, вистрибуватимемо з парашутом. Таке гарне. Будемо налаштовуватися. У нас попереду ще є рік для цього екстремального налаштування. Отак це роблять музиканти Панкишави. Приблизно це так виглядає. Насправді ми сьогодні в повному складі. Приїхали до вас сюди, щоб трошечки прогрітись. У нас зранку був ефір, от після ефіру Анка Труся їде. А взагалі, чи вистачає під час туру Україною часу на відпочинок? Насправді, ми зараз цей тур зробили так, що він трошечки розкиданий вийшов. Бо минулого року, ну ти ж пам'ятаєш, день у день концерти, трошечки заскладно. Після 7-го концерту я вже був, переїхав Полтаву, вже, ну я старався і сальто там зробив якесь мінімальне, але це вже було не те, що було на перших концертах. А зараз, в принципі, більш-менш відпочивші, більш-менш в нормальному стані. І ну, готові, я думаю. Набагато краще, коли розкиданий тур. Кого із людей ти хотів би бачити і побачиш, впевнений, на сьогоднішньому концерті? Буде, обіцяв Володимир Голубничий, це ведучий, телеведучий та радіоведучий. Буде Сергій Єгоров, відомий дуже звукорежисер. Тарас Вячеславович! Сюди, давайте! Буде Юлія Лис, точно буде, впевнений в цьому. Також на сьогоднішньому концерті буде Дем з групи Козак Систем, колишні Гайдамаки. А також дуже багато музикантів і наших друзів. І твої батьки? Мої батьки будуть. Привіт батькам. Привіт батькам. Батькам привіт. Катюш, підходьте сюди. А ось пан Кишава, вони нарешті добрались. О. Так, прийом. Я тебе чую. Я теж тебе чую. Тож, Катю і Тарасе, чи не жалкуєте про те, що все-таки спробували спуститися на цих оригінальних доволі таких предметах, так? Та ні. Круто, кльово. У мене ж сльози на глазах. А сльози радості. На самом деле, дуже страшно. Я думала, взагалі... Нечего делать, тут спуститься будет. Страшно, особенно когда спиной разворачиваешься. Снег в лицо, волосы развиваются. Мы зараз и разом спустимось, вы побачите цей прикол. Сейчас побачите. Як гадаєте, отаке активне налаштування на сьогоднішній концерт, воно потрібне? Будемо надіятись, що таки потрібно. Так. Хоча сумніви трошки є там десь, але вже спустилися. Вже живі, здорові. Вчився, він катається на лижах. А ми вже з ним поспілкувалися, У нас всі катаються, до речі, хочу представити, в цьому Сорочиному Яру є дорожка для серйозних пацанів, таких як Вадим, є дорожка для таких як я, от, є дорожка для таких як Тарас і Скакій. А взагалі, ми на самом деле професіональні лижники з Тарасом, просто ми не хотіли розстраювати ребят, щоб вони не розстраювалися, що вони не вміють кататися, от, а ми б тут показали клас, тому ми вирішили сьогодні посидіти попити чай. Ми професійні лижники, а ми в тюбік, ми забрали. Тарасе, як ставишся взагалі до професійності? От
ти вважаєш себе? У чому мається на увазі в своїй професії? Ну, так. Ну, позитивно ставлюсь, очевидно. Ну, професіонал мусить бути професіоналом, бути на високому рівні. Чим би він не займався, якщо він займається, мусить бути серйозним. Ти вважаєш себе професійним музикантом? Очевидно. Очевидно, що так. Професійний, ну, музикант. Я можу погодитися, я бачила один із виступів Тараса, і мені це дуже сподобалося. Сподіваюся, що сьогодні ввечері він також покаже драйв. Ну, це моя робота така. Твоя робота тобі до вподоби на 100%. Це те, для чого ти живеш, і взагалі це твоє? Ну, я більше нічим не займаюся. Тобто я цим живу. Музика – моє життя. Факт. Музика, незаперечний. Як тобі творити і грати в панкешаві? Кльово. Є нюанси там з співпрацею, часами там креатив переважає над усім. Але нічого, ми вирішуємо це в ситуації вдало. І ногами, і руками, та буває по-різному. Але все кльово. Нам вдається. У мене тільки два синяка. Сьогодні ми побачимо на концерті, як ти це робиш і руками, і ногами. Ось так ми сьогодні гралися, розважалися і проводили дуже кльово час із гуртом «Панкешава». Чотирнадцята та 14:30 інтерв'ю на обласному радіо та FM-радіо «Ваша хвиля». 15:00 прес-конференція для друкованих видань та телеканалів. Дуже тішусь, що маю нагоду, можливість заграти і презентувати новий альбом, презентувати своїх друзів, презентувати то бачення музики, бачення концепції життя, яке ми зараз собі спланували, тому що, в принципі, музика не є лейтмотивом панкешави. В принципі, наріжним каменем групи є завжди, були, є і будуть тексти. Тому, на мою думку, дуже важливим є те, щоб ви сьогодні почули, побачили нас на концерті. Після туру Україною панкешаву очікує поїздка до сусідніх держав. Їх побачать у Польщі, Білорусі, Росії. Сьогодні ми маємо концерт в Віллі Крокодила. Це буде досить цікавий концерт, нетиповий. Він буде складатись, ми граємо практично подвійну програму. Сьогодні буде кілька сюрпризів. До нас з Харкова приїхала наша Катруся Перекопська, також взяла духову секцію. Її братик сьогодні буде в нас грати на духових інструментах, Нікіта Перекопський. І є дуже серйозний сюрприз. Та особа, з яким я провів довгий період свого життя, життя в Нью-Йорку і творення панкешави, власне, в той період, це є Макс Кортес. Це є відомий американський музикант, я без перебільшення можу сказати, тому що ця людина працювала з досить серйозними музикантами. Кілька годин перепочинку і концерт. Та якого перепочинку? Потрібно під'єднати інструменти, налаштуватися, провести саундчек. І ось перші акорди. Присутня людина, яка доклала зусиль до становлення гурту – Сергій Єгоров. Він зробив студійний запис 12 пісень «Панкешави». Грають вони дуже хорошо, дуже видержані, дуже не стримані на сцені, але стримані по студії. Дуже поважно.
вважаю, вони мої кращі друзі, і все-таки треба послухати. Може, в мене якісь є помилки по їхньому зведенню, по їхнім якимсь, ну, чисто для себе технічно. А ось і Марія, яка вранці у прямому ефірі завдяки обізнаності отримала 2 квитки на концерт. Яким чином ти отримала квиток на концерт? Квиток я отримала, я сьогодні ранці виграла його на телеканалі «Лтава». Було питання, яка остання країна, яку вони відвідали. Я сказала, що це була Польща, і я виграла. От, і так отримала 2 квитки і плакат. Дізналася, і як давно дізналася про гурт Панкешава? Я дізналася відносно нещодавно, але відразу я їх дуже сильно полюбила. От, і ну, про концерт, в принципі, теж тижні 2, мабуть, тому. От, і я вирішила, що відразу сюди прийду. Завжди підтримую гурт Панкешава. Я намагаюся відвідати їхні концерти. Я завжди танцюю під них. Я, ну, особисто знайомий з музикантами. Це хороші люди, приємні люди. Я дуже полюбляю їхню музику, і саме тому я їхній футболці. Чи був на концертах Панкешава в інших містах? Так, звісно. Ну, був лише в Києві, але дуже хочу з'їздити у Львів на їхній концерт. І, звісно, за кордон, тому що ці хлопці гастролюють у Європі. Сумую я без тебе, подарую зірку з неба, повернись до мене ти. Я сумую за тобою, серце сповнене жупою, слів про щорічний вже традиційний лав-тур гурту Панкешава. Як вважаєш, чи на користь гурту і, власне, чи на користь фанатам такий тур щорічний? Звісно, такий тур на користь всім, адже музиканти своїм туром, своїм лав-туром несуть любов, несуть добро, яке, як казав Тимофій, важко роздати, бо воно завжди повертається. Вистачає, скажімо так, любові всередині колективу. Як до тебе ставляться, як до єдиної дівчини? Ну, по-моєму, це очевидно, тому що так як я єдинственна дівчинка, завжди мене оберігають, завжди мені допомагають, вот, і вот, відносяться як-то дуже трепетно і завжди з розумінням.
переїзд у велике місто завжди на користь, адже велике місто – це великі можливості. Це ротації на радіоефірах, це інтерв'ю на радіоефірах, це телебачення, це концерти в топових клубах, це знайомства з топовими продюсерами, тому завжди переїзд в інше місто. Ну, ми знаємо історію полтавської рок-музики, тому не один гурт своїм переїздом в Київ піднімав свій левел, наприклад, ті самі Оторвальд.